Мільйони квітів, сюрпризи та майстер-класи. На фестивалі тюльпанів наші журналісти дізнавалися цікаві факти про квіти, які вже кілька років поспіль б'ють рекорди весняних продажів. Який колір вподобали цьогоріч українці та чи модно декорувати букети? Дивіться далі в сюжеті. Даша, розкажи, який тобі тюльпанчик найбільше сподобався? Покажеш? А подумати тут є над чим. 30 видів, 30 різних відтінків та кольорів. Під Києвом стартував фестиваль квітів. У центрі уваги – безсумнівний лідер з весняних продажів – тюльпан. Це новинки, які ми вже производили в цьому році і будуть представлені нас на наступний рік. Найзвичайніший сорт – це рококо. Прекрасно йде теж в композиції, в складні, дорогі композиції. На цьогорічний тюльпановий сезон, а це період від Дня Святого Валентина і до 9 березня, вітчизняні виробники закупили, виростили і продали близько 10 мільйонів квіток. Ось він – найпопулярніший колір тюльпана. Цього року українці купували такий найчастіше. А жовтий поступово втрачає славу поганої звістки. Він на другому місці за попитом. І, до речі, найароматніший з усіх тюльпанів. Окрім жовтого виду Strong Gold, яскравий аромат має ще рожевий із назвою «Династія». Решта не пахучі. Зате квіти використовують у кулінарії. Пелюстки смажать у клярі, додають у салати. А в Туреччині їх вважають священними. Другокласниця Катя свого фаворита на виставці обрала швидко, за улюбленим кольором. Мені найбільше подобалася ця квітка. А як ти думаєш, для чого квіти існують? Щоб хлопці дарували дівчатам. Трендове декорування. Цього року – вербові котики. Вони дуже пасують до тюльпанів, кажуть тренери з флористики. Оформлювати букети радять з використанням фіолетового та усіх відтінків блакитного. У дні фестивалю для охочих відчинені двері і теплиць, де всю цю красу вирощують. В течение там месяца они укореняются, процесс роста продолжается, они зацветают. Розвіяти весняну депресію прийшла Таїсія з подругою та дітьми. Каже, атмосфера надихає. Дуже затишно, дуже кольорові. Це ж для цих діток враження, кольорові, запахи тут чудові. І отримуємо задоволення. Галявини тюльпанів родом із Голландії та Німеччини милуватимуть око відвідувачів ще 3 дні. Анна Демиденко, Андрій Кузнєцов, новини телеканал «Інтер».